Вітаю, вітаю. Я вже анонсувала, сказала, що будемо говорити про те, що росіяни в окупованому Маріуполі створили телеканал з дуже, як ви зауважили, короткою, але не дуже оригінальною назвою «Маріуполь-24». Хто ці люди, які прийшли туди працювати, чи ви їх знаєте, і взагалі трохи про процеси створення цього каналу? Впевнена, у вас є інформація, бо ви стежите за колишніми нашими колегами. Так, дійсно, ну, особисто тих людей, які зараз підхопили цей процес створення власного нового такого муніципального, або я не знаю, як місцевого телеканалу, який би працював в інтересах російських пропагандистів, от особисто тих людей, які цю ідею підхопили, я не знаю, бо це представники Санкт-Петербургу, їх медійної компанії, а також керівник так званого першого республіканського каналу в Донецьку. Всі ці люди більш відомі, там, я не знаю, в певних колах, але мені вони не відомі. Я більше знаю про тих людей, які в Маріуполі долучаються до цієї справи. Взагалі-то все розпочиналось ще в травні, як тільки місто було звільнили, насправді окупували Маріуполь, то інформаційний фронт – це те, чим вони, окупанти, почали займатися перше за інші справи, бо вони розуміють важливість цього. Особливо, коли люди більше місяця перебували в повному інформаційному вакуумі. Тож, деякі маріупольські журналісти, наприклад, Андрій Кіор, якого я дуже добре знаю, вони загорілися ідеєю, що вони на ось цієї хвилі зруйнованого міста, масового виїзду людей, що от вони зможуть почати і очолити такий процес створення телеканалу, обійняти певні керівні посади. Бо людей цікавлять ці речі, і посади, і гроші, які ці посади пропонують. І вони почали роботу власними силами. Дуже залучав Андрій Кіор, він очолив і прес-службу гауляйтера Маріуполя Костянтина Іващенка, і от цей процес медійний, тобто департамент інформації та комунікації при окупаційній адміністрації від очолів. І він намагався створювати і канал, і телеграм-канали, і контролював соціальні мережі. Власне, от за його ініціативою з'явилася назва «Новий Маріуполь». До речі, «Новий Маріуполь» це була, і а чи була, є організація в Маріуполі, яку створила Марія Подибайло в 2014 році, громадська організація, і вона займалася, власне, питаннями визволення Маріуполя від російської пропаганди та російської окупації ще з 2014 року. Тому я знаю, що Марія Подибайло дуже обурена тим, що її назву використовують окупанти в своїх пропагандистських цілях. Але оці прагнення Кіора, який почав долучати до своєї команди всіх, хто хоча б в якоїсь мірі був залучений певний час до роботи в медіа в Маріуполі, вона зазнала насправді поразки. Тому що десь приблизно з липня, з кінця липня, російські куратори, які прибули в Маріуполь, почали відсторонювати маріупольський місцевий медіа, цю спільноту, від процесів таких важливих для них. І ми знаємо навіть, що Андрія Кіора затримували на декілька днів, і особисто там перевіряла додатково ця так звана МГБ-служба, яка там по типу КГБ в Росії, так? От це МГБ, ДНР, його прискіпливо перевіряли, декілька днів він не з'являвся в мережі, і взагалі були такі думки, що його заарештували, але після тотальної перевірки його відпустили, він продовжує роботу, але вже не в якості керівника ось цього телеканалу «Новий Маріуполь». Тепер це люди донецькі, люди російські Санкт-Петербурга,
і, власне, їх там гроші, їх обладнання, і їх ініціативи, процеси і технічне налаштування. А він залишається тільки речником так званого гауляйтера. Ось така інформація. Ну, і серед тих людей, з якими він співпрацює, небагато маріупольських журналістів, але вони є, і ми дізнаємося ці прізвища поступово завдяки тим сюжетам, які вони випускають в ефіри. Це Олександр Бузулук, Олександр Капустян, це оператор Зубков з місцевих телеканалів, деякі журналісти, які фрілансили, наприклад, Аріна Притикіна, або там людина, там, типу Олександр чи Олексій, не пам'ятаю точно, Лиманський, який весь час мріяв бути журналістом і просився на роботу до багатьох видань. І, власне, до нашого сайту, на якому я працюю, на 69, він теж приходив, пропонував свої подвиги. Але, чесно кажучи, ми його не взяли, бо він без дара і він взагалі не вміє писати, для нас це важливо. Ну, от тепер он там знайшов себе, знайшов собі місце. От така команда, от така ситуація зараз в медійному полі Маріуполя. Анна, а у вас є міркування або, можливо, інформація, чому так сталося? Чому от Андрія Кіора відсторонили від телеканалу? Чому перевіряли? Що шукали? І взагалі для вас було несподіванкою то, що і Андрій Кіори, і там решта людей, кого ви назвали, долучилися допомагати окупантам? Ну, розумієте, позиція деяких людей для мене була загадка, при тому, що я знаю Андрія Кіора там близько 15, а може більше років. Я ніколи не думала, що він, по-перше, так сильно полюбляє Росію, що готовий пробачити їй вбивства тисяч людей, а по-друге, що він взагалі настільки дурний, що здатний підставити себе на кримінальний термін там до 15 років ув'язнення. Ну, мені здається, я думала, що він просто розумніший, і мені здається, що розумна людина, навіть якщо вона любить Росію, то вона утримується зараз від такої научної співпраці просто через те, що це загрожує їй в майбутньому. І я, до речі, мешкаю в Україні, і я впевнена в перемозі своєї країни і поверненні міста. Ну, навіть якщо б я була, наприклад, в окупованому Маріуполі, я все одно бачу, що лінія фронту нестабільна, що українські війська не здають свої території, що вони намагаються атакувати, що війна не закінчується просто тому, що Путін так захотів, що от пора закінчувати. І я хоча б через це побоювалась на таку співпрацю. Але ні. Тому от позиція деяких людей, яких я вважала розумними, відверто мене здивувала. Просто вони вчиняють не тільки як зрадники своєї країни, але й як дурні. А деякі не здивувала. Наприклад, Микола Лісагор. Мене дивувало останні 8 років не те, що саме явище Колі Лісагора, такого журналіста в Маріуполі, а те, що він всі останні роки не був затриманий Службою безпеки України, а навпаки працював на Службу безпеки України. Бо він з 14-го року симпатизує так звані ДНР. І коли ми працювали, власне, наші журналісти, він особисто нашій журналістці Ані Працковій казав, що ура, мене призначили керувати департаментом комунальних послуг ДНР в Маріуполі, коли місто було захоплене. А потім він відмовлявся від цих слів. Але ж він це нам казав. І він підтримував цю ідею. І коли ми про це доповідали Службі безпеки України і писали про це на своєму сайті, служба реагувала таким чином, що ми провели бесіду. Потім з'ясувалося, що Коля Лісагор всі останні роки робив відео на замовлення Служби безпеки України. Зараз він співпрацює природньо з окупантами, працює в цьому медійному холдингу, там Новий Маріуполь, який там щось зараз працює. І це абсолютно очікувана річ. Неочікувано, як таке сталося, що такі люди, як Коля, і є багато інших таких прикладів, там або Валера Анацький, як такі люди взагалі
спокійно працювали останні роки. Ну, тобто ми взагалі не дбали про свою безпеку державну, і це ось що лякає. Анна, Маріуполь – це місто, яке от зазнало окупації у 2014 році, але все одно було звільнено. Так? Тобто був у вас досвід, я сама з Луганська, і у мене такого досвіду не було, ну, тобто я не була у місті після окупації, не могла подивитися в очі тим людям, да, які при росіянах робили одне, а там при українській владі говорили зовсім інше. Тому чому ну, для мене цікава ситуація в Маріуполі. Ну, і ви в 2014 році побачили, хто є хто у вашому медіасередовищі. Ви як жили всі ці 8 років з цими людьми? Ви трохи вже згадали, що ви ну, намагалися розплющити Службі безпеки України очі, але не дуже вдало. Ну, а все одно... Було якесь напруження, чи якось ці гострі кути за 8 років, ну, можна сказати, згладились і більш-менш не було якогось напруження серед колег? Розумієте, ну, особисто у мене такий поганий характер, дуже поганий характер, так. Бо я, ну да, я дуже некомфортна людина, і я ну погано пробачаю те, що образило там особисто мене або Україну, або людей рідних, близьких. І тому у мене були, тобто. Маленький приклад. У нас є такий журналіст Олександр Панков. 9 травня, після 9 травня 2014 року, він працював в газеті «Приазовський робочий». От після 9 травня, я сподіваюся, що не треба нагадувати да, страшні події, які відбулись в Маріуполі саме в цей день, в 2014 році, щоб не забирати час. Він на головній сторінці, на першій шпальті Приазовського випустив свою статтю про те, як Збройні Сили України розстрілювали мирних громадян у місті. Це була брехня від першого до останнього слова. В своїй статті він посилався на якісь там відомості не кого-небудь, а терориста, колишнього міліціонера, який знаходився в будівлі міського управління поліції і, власне, керував захопленням цієї будівлі і вбив декілька своїх колег-поліцейських. І він посилався на нього як на джерело інформації і на цій підставі звинувачував в розстрілі мирних людей. Ця стаття мала дуже великий вплив на свідомість, тому що переважна більшість підписників газети «Приазовський робочий» – це люди старшого віку, це пенсіонери. І для них слово газети – це правда. Тобто, якщо пише газета, то є правда. І вони всі, навіть ті, хто не чув нічого про події в Маріуполі і не читав російських пропагандистських трактувань цих подій, вони перелякалися. І 11 травня вони всі пішли на референдум незаконний, який організувала Росія. Тобто це було дуже важливо. Мені здається, це було таке, ну, злочин, журналістський професійний 100% злочин, який не був покараний. І за 8 років, скільки разів я перетиналася з Олександром Панковим, який продовжував працювати в цій газеті без проблем, не відчуваючи жодного утиску, я не разу не привіталася з ним, не подала йому руки, тому що це просто справа гідності професійної, я так вважаю. Інші колеги так не вважали. Вони не настільки категоричні, як я, у них, мабуть, більш хороший характер, ніж у мене. І вони спілкувалися з ним. Бо більше вам скажу, що десь 2 чи 3 роки Маріупольська міська рада на День журналіста нагородила Олександра Панкова грамотою. І все. Мені здається, здається, що навіть НСЖУ теж його нагороджувала десь в 18-му чи 19-му році. Точно не скажу, але про міську раду скажу. От така була політика, розумієте? Політика прошення, пробачення і абсолютного толерування до людей, які
не вважали Україну, чесно кажучи, своєю країною. І це відбувалося останні 8 років. Ви, ну я не знаю, зараз, можливо, у СБУ інша якась позиція. Ну, від початку повномасштабного вторгнення до вас, до ваших колег зверталися зі Служби безпеки України, можливо, щоб дізнатися, що ж відбувається, щоб трохи дізнатися про персоналії тих людей, які, ну, які перейшли на бік ворога. Можливо, ну, тепер вже є сенс звернути на це увагу? Ми зараз співпрацюємо, тому що вони відстежують всі публікації, які ми готуємо, і вони звертаються по допомогу, і звертаються з питанням, хто мог би там дати свідчення по тій чи іншій особі. І якщо у нас є така інформація, ми допомагаємо, бо це все вороги нашої держави. І толерування до ворогів, як виявляється, закінчується великою кров'ю. І це просто не іграшки. І це не ігра, ото я така добра і нікому не причиню зла. Це не про це. Це просто про війну. І війну, яка, ну, йде на знищення нас усіх. Бо тут зараз питання стоїть так, чи ми перемагаємо, і я зможу залишитись не тільки в місті в своєму рідному, а і взагалі в Україні. Або перемагає Росія, і такі люди, як я, і їх там мільйони таких, як я, мають шукати десь інде прихисток, тому що, ну, неможливо жити для таких людей, які мають якусь позицію в країні, яка називається Росія.